J'aimerais vous inviter à regarder et à écouter surtout le discours de M. Porochenko, qui était alors président de l'Ukraine, sur les séparatistes du Donbass. Тому що у нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків. У них вони будуть сидіти в підвалах. Бо вони нічого не вміють робити. І так, і саме так ми виграємо цю війну.